Ви вже здогадалися, що це проект Луцької міської ради спільно із 12-м каналом під назвою «Луцька громада». Отож, перші два тижні останнього місяця літа-серпня були надзвичайно насиченими. В основному події стосувалися підготовки луцьких шкіл до нового навчального року 2022. І саме в офлайн-режимі. Тож, як працювала комісія, ну і зрештою, як готують школи до того, щоб діти сіли за парту. Усе це в цьому випуску не пропустіть. Але окрім цього, про гуманітарні вантажі і допомогу для нашого міста теж. Тож попереду цікавих 15 хвилин. Разом до знань, до успіхів і до звершень. Ну і разом в укриття, коли буде лунати повітряна тривога. В місті інспектують усі наявні навчальні заклади, дитсадки і школи, аби забезпечити якісне офлайн-навчання під час війни. На шкільному подвір'ї цієї школи гамірно, не через дітей. Тут триває генеральне прибирання і йде підготовка до 1 вересня. Учні шкіл Луцької громади готуються сісти за парти. Офлайн-навчання з новими вимогами від міністерства передбачає обов'язкове укриття чи бомбосховище. Разом із директором школи інспектуємо готовність колишнього шкільного тиру прийняти дітей у разі повітряної тривоги. Було замінено освітлення, було проведено розетки повністю, будуть замінені вікна. Ми зробили, потім я покажу, додатковий вихід. Тут вікно буде відкриватися, цей дашок відкидується і це вихід аварійний в разі необхідності. Це потрібно по протоколу? Так, звичайно, це вимоги МЧС. Тут буде два біотуалети, вода, технічна і питна, ще дошка і ці старі парти, які переобладнали під лавки. Загалом у школі навчається понад 1000 дітей. Окрім тиру, є ще підвальне приміщення в іншому крилі школи, яке може також укрити 70-80 дітей. Тому фактично школа вийде на свої традиційні двозміни навчання. Тому що тут орієнтовно 300 дітей в приміщенні колишнього тиру і орієнтовно до 80 дітей в приміщенні іншому. Тому немає проблем. Я думаю, що з абсолютною більшістю шкіл в нас буде достатньо місць для того, щоб укрити дітей. Школи, в яких тривають поточні ремонти з облаштування укриттів, приїхала перевірити спеціальна комісія. Ремонтні роботи фінансуються з міського бюджету. В цілому на облаштування укриттів в школах, в наших дошкільних навчальних закладах, в закладах естетичного виховання, це музичні школи, художні школи, виділено близько 2 мільйонів гривень. Ці кошти пішли на забезпечення вимог, які напрацювали експерти з Міністерства освіти та ДСНС, і їх чимало. Ключові критерії, в першу чергу, це є площа. Площа цього самого підвального приміщення, яка може відповідно укрити в повітряну тривогу, власне, ту чи іншу кількість учасників освітнього процесу. Це є об'єм кубатура, власне, цього приміщення, це вентиляція, це обов'язково подвійний вихід, обов'язково має бути певна кількість і сидячих місць, лавок, водичка, питна, технічна, каналізація, якщо немає, то хоча б урни для нечистот і так далі. А це вже укриття ліцею. Його площа понад 3,5 тисячі квадратних метрів. Кількість кімнат 10 зі стільцями та лавками, однак учнів 1200. Вони навчатимуться у дві зміни. Ми тут вміщаємося повністю в одну зміну, хоча потужність закладу не є така, немає такої можливості, щоб в одну зміну можна було б посадити всю школу, тому що кількість кабінетів не вистачає. Тут понад 1200 учасників освітнього процесу, здобувачів, саме учнів. Ось підвальне приміщення, укриття, воно міститься, зрозуміло, але будемо розраховувати на зміни навчання, перша, друга зміна. Двозмінне і змішане навчання – це те, що чекає учнів у новому навчальному році. Усе для того, аби максимально комфортно розмістити половину школярів в укритті і забезпечити санітарні умови. Ця школа Луцької громади найбільша. Тут понад 2000 дітей, тож укриття готують відповідно. Про повітряну тривогу тут повідомлятимуть шкільними дзвінками із певною тривалістю. Діти у перші дні навчання мають засвоїти правила евакуації поведінки в укритті. Адже учнів чимало. Плануємо 1000. Зараз поки ще не маємо стільки стільців, ви бачили, виготовляємо лавки, розставимо лавки, порахуємо і тоді будемо знати точно. За словами директора школи Івана Леоша, вчителі готуються, як правильно сформувати навчальний процес під час тривог, адже це не менш важливо. Це стосується і дошкільнят. Вони вже третій місяць випробовують перебування в укритті під час повітряної тривоги. Два рази приймали малят, на жаль, тривога була і не одна. Ось як облаштували? Зібралися, подумали, що ми можемо власними силами. Управління освіти багато ідей нам підказало, тому що треба було швидко адаптуватися до тих умов, в яких ми стали. І так в спільній співпраці з колективом, з міською владою. Що могли, те й зробили. Найголовніше, каже пані Світлана, не панікувати і робити усе злагоджено разом з вихователями та дітьми. Діти не бояться, це саме основне, немає паніки. Немає паніки у дітей, тому що немає паніки у дорослих.
Коли ми проводили наради і неодноразово, я наголошувала на тому, що це має бути швидко, організовано, зосереджено, тому що дитина дивиться на дорослого і наслідує поведінку. Якщо чітко все, ми нарахували, був період 175 дітей. Ці діти тут граються, дивляться мультики, відпочивають і чекають відбою повітряної тривоги. Мають кризові рюкзаки із печивом та водою. Така ж порада буде актуальною і для школярів. Але перш ніж відправити дитину на офлайн-навчання, рішення мають прийняти батьки. Звичайно, вирішувати батькам особисто відпускати дітей в школу в таких умовах складних, в яких ми живемо, чи не відпускати. Але хочу запевнити, що ми, як міська влада, робимо максимум для того, щоб ці укриття, які є в наших навчальних закладах, щоб вони були готові для того, щоб прийняти дітей. Це роблять і вчителі, які чепурять школи і готують їх до навчального процесу. І під час цієї підготовки мріють про одне. Хочеться, щоб уже так відкинули агресора, щоб уже не було навіть потенційної загрози повітряної тривоги. І тоді це приміщення можна буде використовувати просто для навчального процесу. Комісія із перевірки навчальних закладів працюватиме до 12 серпня разом із представниками ДСНС та Держпродспоживслужбою. Вони мають перевірити усі навчальні заклади Луцької громади і дати висновки, чи зможуть там навчатися діти. Уявімо собі, що вже стартував навчальний рік, діти сіли за парти, як раптом урок перериває повітряна тривога. Міністерство освіти та науки склало алгоритм дій для вчителів, на яких поклали обов'язки евакуювати дітей в укриття. Ми ж вирішили обговорити це з освітянами Луцька. Знайомтесь, це Роман Поліщук, директор однієї зі шкіл міста. Вчитель, відповідно, піднімає всіх дітей і за собою виводить їх найкоротшим шляхом до укриття. Колона пошикувалася так, як під час звичайної тривоги, коли у нас є навчання по цивільному захисту, тільки в тих випадках ми через виходи виходимо на вулицю, а зараз будемо спускатися в укриття. Якщо повітряна тривога застала дітей на перерві, план дій такий. Якщо це є початкова школа, ну, перший, другий, четвертий клас, то все-таки класовод прив'язаний до дітей, він їх оперативно збере, заведе так далі. Трошки є проблема з старшою школою, п'ятий, сьомий клас, де щойно була математика, зараз буде біологія. Насправді цей момент треба ще відпрацювати. Він дуже такий, знаєте, хиткий. Хто відповідає? Той, хто завершив урок, чи той, хто набирає урок? Поки класні керівники спускатимуть дітей в укриття, чергові з постів, які в цьому закладі освіти є на кожному поверсі, перевірятимуть вбиральні та класи. Батьків, впевнить директор школи, обов'язково повідомлять про те, де під час тривоги перебувають їх діти. У кожного класного керівника є група в Вайбері чи, можливо, в Телеграмі в когось, так, де є всі батьки, всі діти, через яку можна сповістити батьків, що всі діти знаходяться в укритті. Скільки часу є на те, аби спустити дітей в укриття, чіткої відповіді немає ні Міністерство освіти, ні міське управління. В алгоритмі не зазначено, тому що ми розуміємо, якщо це школа в 50 дітей, це один норматив. Якщо це школа в 2000 дітей, у нас такі також є школи, це зовсім інші нормативи. Тобто в нас такого нормативу немає, але зрозуміло, що чим швидше, тим краще. Роман Поліщук припускає, що діти мусять бути в укритті не пізніше, ніж через 7 хвилин після оголошення тривоги. Тому що з найближчої точки лінії вогню, яка в нас знаходиться на кордоні з Білорусією, доліт до 7 хвилин. Тому тут же головне, щоб вчасно спрацювала тривога. А тепер перевіряємо на ділі. Вчитель шикує дітей і виводить в укриття. Ми на першому поверсі, тому евакуація в укриття в нас зайняла не більше, ніж 2 хвилини. Якби це був би другий поверх, третій, був трішечки довше. Але всі на стойку класи спускаються сюди, з того стойка спускаються туди. Загалом укриття у цій школі має 3 входи і 4 виходи. Один із них – це тунель на вулицю. Тут облаштовують примусову вентиляцію. Це дуже потужна турбіна, 600 метрів кубічних за годину. Це дуже великий об'єм, тобто дуже. Є освітлення, вода, каналізація і практично готова вбиральня. Департамент управління освіти вже замовив нам сюди двері. Оце є колишній старий туалет. В ньому всередині там вже є сам туалет, грубо кажучи, але треба ще доробити. У цій школі навчається понад 1000 дітей. Укриття може вмістити лише 300. Директор каже, вже має план, як організувати змішане навчання. Поділ дітей на 4 зміни. Для прикладу, 2 тижні кожного місяця навчається половина дітей в 2 зміни. Перша, друга зміна початкової школи.
В той час, як старша школа вся навчається дистанційно. Других два тижні, того ж таки вересня, навпаки, початкова школа йде дистанційно, а старша школа в дві зміни, 5, 6, 7 і 8 зранку, наприклад, 9, 10, 11 в другу зміну. Тобто виходить чотири частини. Дві з них навчаються у школі, дві – дистанційно. Через два тижні міняються. Так, за навчальний рік, який триває 35 тижнів, каже Роман Поліщук, кожен учень 17-18 тижнів буде отримувати навчання офлайн. Батьки дітей, які навчаються у цій школі, вважають, що навчання за партою безпечніше, ніж вдома. Бо не в кожного вдома є укриття. Дуже хочеться, щоб діти вийшли на нормальне навчання, спілкування з учнями, спілкування з вчителями. Це набагато краще, ніж онлайн. У Луцькій громаді є навчальні заклади, які не мають укриттів. Однак над вирішенням цієї проблеми вже працюють. Будемо відшуковувати альтернативу поряд, або відповідне рішення педагогічними радами буде проводитися рішення щодо організації освітнього процесу в дистанційному форматі. Якщо в школі немає укриття, Міністерство освіти та науки дозволяє евакуювати дітей в укриття неподалік. Воно має бути не далі, ніж за 500 метрів від школи. До кожного навчального закладу шукають індивідуальний підхід. Дуже активно йдуть роботи з облаштування укриттів в наших школах, в наших дитячих садочках. Звичайно, що можливості шкіл різні, тому що різні підвальні приміщення за площею, за можливістю підключення стаціонарних туалетів, проведення води і так далі. Але в будь-якому випадку в кожному навчальному закладі максимально докладається зусиль для того, щоб ці укриття були комфортні. А ось чи сядуть діти за парти у всіх навчальних закладах Луцької громади, має вирішити спеціальна комісія, яка не омине жодної школи. Луцька міська рада невпинно продовжує працювати її з європейськими партнерами. Зокрема, цього разу будемо говорити про співпрацю із німецьким містом Шванфурт. Саме воно нещодавно Луцькій громаді передало подарунок в знак підтримки. Це аварійно-рятувальний автомобіль для пожежної частини. І про нього історія далі. Вони першими їдуть на виклик у разі надзвичайної ситуації, коли життя тримається на волосині. Вчасно приїхати для рятувальників – золоте правило. Відтепер в арсеналі першого пожежно-рятувального загону ДСНС України в області ще один залізний кінь, обладнаний за останнім словом техніки. Це подарунок Луцькій громаді від німецького міста Шванфурт. Допомагало налагодити співпрацю двох громад – машинобудівне підприємство, яке, зокрема, працює й в Луцьку. Вся ця комунікація, і ідея, і потенційна співпраця зародилася з того, що є компанія СКФ в Україні, є компанія СКФ в місті Шванфурт велико, серйозно представлена. Є, відповідно, люди, є представники в міській раді Шванфуртській. З цього всього почалася комунікація, перш за все, ну а потім безпосередньо співпраця. Спершу рятувальний автомобіль прибув до українсько-польського кордону. Саме там начальник пожежної частини німецького міста провів інструктаж нашому луцькому рятувальнику. За словами Руслана Безека, цей «Мерседес» буде допомагати особовому складу під час повеней, ДТП, ліквідації аварій з витоку небезпечних речовин, розборах зруйнованих конструкцій. Автомобіль спеціальний, аварійно-рятувальний, він, на відміну від класичної автоцистерни, без води для ємності, без пожежного насоса, але призначений для інших функцій. Призначений для доставки особового складу і різного аварійно-рятувального обладнання по різних типах дорог складності. Значить, автомобіль повнопривідний, дизель. Сертифікат на володіння автомобілем і ключі від нього на подвір'ї рятувального загону вручив працівникам ДСНС Ігор Поліщук. Це не тільки пожежі, а й інші надзвичайні ситуації, які можуть виникнути. От і зараз працівники, скажімо, вже пройшли навчання під час передачі цього автомобіля, коли ми його отримували в Польщі. І зараз вже безпосередньо він прибув в частину, буде використовуватися нашими надзвичайниками для різних ситуацій, які виникають в процесі роботи. Відтепер місто Шванфурт в Німеччині і Луцька громада задекларувала свої партнерські відносини. І це рятувальний автомобіль – перший приклад співпраці. Позаду мене члени розмовного клубу, які приходять навчатися українській мові щочетверга до 10-ї бібліотеки для дорослих. Тож і ви можете освоїти українську мову, якщо раптом не знаєте її якнайкраще. У читальному залі 10-ї бібліотеки для дорослих тихо. Тут іде урок української мови в розмовному клубі для лучан та гостей міста. У середньому на заняття з вдосконалення солов'їною приходить 15 людей. Серед них і Євген Костюк. Усе життя чоловік говорить українською, але каже, мову треба шліфувати і вчити. У нас до цього часу весь час мови не було, принижувалась і вона занепадала. А тільки насаждався русський язик. То зараз
нашій країні, як стала незалежність, то я вважаю, що треба вивчати. Для таких, як пан Євген, викладає мову вчитель вищої категорії Галина Тур. Під час уроку тут можна засвоїти не лише правила української, але більше зрозуміти історію становлення мови, знати про її витоки і шанувати літературу, написану рідною мовою. В період війни, звісно, зріс інтерес до вивчення рідної мови і до вдосконалення вмінь нею спілкуватися. І ми заохочуємо людей спілкуватися не тільки на офіційному рівні, а й в побуті та в громадських містах. Це дуже важливо. Сьогодні українці як ніколи стали свідомими і, напевне, це пов'язано саме з тими подіями, які відбуваються в нашій державі. Заклади освіти Луцької громади та мережа міських бібліотек тісно співпрацюють і залучають фахівців-філологів до викладання. Клуб розпочав роботу у червні і працюватиме щочетверга. З червня місяця в нас запрацював такий волонтерський проєкт по вивченню української мови. Це такий розмовний клуб по вивченню та удосконаленню української мови. Історичні факти, біографії письменників, події сучасної історії і важливі дати. Окрім цього, правила орфографії та лексики української мови – усе можна почерпнути у міському розмовному клубі. Міська бібліотека і розмовний клуб чекатимуть вас за адресою: Київський майдан, 13.